Дивіться, в 23-му році Шойгу каже, що вони планують продовжити спецоперацію до її завершення. Ми знаємо, які у них втрати, ми знаємо, що у них проблеми зі зброєю, але тим не менш вони планують далі це продовжувати. Чому такі цифри втрат не лякають Росію? Давайте почнемо в першу чергу з людей. Такі, мені здається, про це вже декілька людей в ефірах, в відкритий доступ казали про те, що є, скоріш за все, є такі плани у керівництва Російської Федерації навпаки збільшити кількість людей для того, щоб підняти лжепатріотизм всередині країни, для того, щоб підняти певну хвилю обурення тільки не діями Російської Федерації, керівництва Російської Федерації, а діями наших Збройних сил, тому що ми ж воюємо не просто самі по собі, за нас воює весь блок НАТО, як вони кажуть. Тому, щоб підняти таку хвилю лжепатріотизму серед населення Російської Федерації, щоб таким чином якось згуртувати навколо керівництва Російської Федерації, навколо їхніх збройних сил, цілком можливо, що вони прагнуть, так робив Сталін колись в свої часи, навпаки збільшити кількість людей, які там будуть гинути. Тому не дивно, що вони посилають людей майже не озброєних, погано навчених, і кладуть їх десятками. Вже ми, якщо не помиляюсь, від цифри в 100 тисяч вже була сьогодні перейдена. Тому мені здається, Путін вже казав, що він готовий до втрат в 300 тисяч людей. Я думаю, що вони хочуть підійти до цієї цифри з їхньої логіки, що баби ще нарожають. Але от таким чином вони дійсно хочуть підняти таку всередину хвилю, як ми кажемо, як вже сказали, лжепатріотизму і якогось єднання навколо оцих ідей. Те, що кажуть їхні люди в ефірах, ті, які втратили рідних та близьких, вони не обурюються діями керівництва Російської Федерації. Навпаки, вони кажуть, що це герої, що вони захищають. Вони не розуміють, що вони слухайте, напали, знаєте, ну дивіться, ну окей, коли це йде мова про вагнерівців, так, тому що це ув'язнені, держава має про них дбати, годувати їх і так далі. Коли вони, те, що розказують бійці з Донеччини, буквально підтверджують ваші слова, що вони цих вагнерівців кидають, як якесь гарматне м'ясо, що кожний день там їх такими, натовпами, інакше їх не назвеш, тому що вони не дуже і навчені, і в них немає зброї, якогось там оснащення і так далі. І щодня наші їх, звичайно, там косять, хоча і з нашого боку теж ми втрачаємо людей. І зрозуміло, що з того боку вони кидають вагнерівців цих ув'язнених, а з нашого боку гинуть ті люди, які пішли, як ми кажемо, за покликом серця. Але тим не менш, щодня там ось така кількість загиблих і з російської сторони саме в таких об'ємах. Якось же ж бачать це населення Росії, не можу це назвати суспільством, націю, але населення це бачить, якщо навіть 300 тисяч, колись ці ув'язнені закінчаться, а потім кого? Мені довелось, попалось на очі, викладають в Фейсбуці, в різних площадках, викладають переписку чи спілкування людей в Російській Федерації. Там одна жіночка пише, молода відносно дівчина, можна сказати, вона, у неї чоловік загинув. Але він загинув так, що він точно 200-й, тобто зафіксований його загибель. Все, як то кажуть, офіційно, тобто вона може розраховувати на певну компенсацію за його загибель. Так що вона пише? Вона пише, мені пощастило, бо він загинув так, що це було офіційно підтверджено. А от сусідки не пощастило. В неї загинув так, що невідомо, він поки що рахується як зниклий безвісти. Тому от про що сказати, що люди, тобто ви розумієте, в неї чоловік загинув, і їй пощастило, що він загинув, умовно кажучи, офіційно, що тепер вона купить собі ладу коліно. Знайшла, вибачте, собі позитивчик такий в лапках. Ви розумієте, ви можете уявити, щоб якась дружина наших військовослужбовців сказала, що от щось не таке, навіть приблизно схоже на таке могла би висловити. Тобто це інші люди. Розумієте, ми з ними підходимо по нашим критеріям, з точки зору нашої моралі, нашого світогляду. У них інший світогляд, інша мораль. Ми маємо розуміти, що вони зовсім інші люди. І треба це враховувати, підходити саме по-іншому, дивитись на цих людей. Тому велика кількість людей, ще раз, вона не
буде впливати негативно. Не буде обурюватись, так, не буде ставити якісь питання незручні для влади. Навпаки, це буде їх дивним чином, ну це, знаєте, це хвора суспільства. Про озброєння, про гроші. Якщо далі будуть продовжити наступному році цю спецоперацію, де будуть брати озброєння стільки? Дивіться, у них зараз піхотні війська, ну тобто мотострілецькі війська, сухопутні війська складають 280 тисяч людей. Якщо вони, казав пан Залужний, що вони хочуть долучити ще 200 людей, саме мотострілецькі сформувати підрозділи, це ще 71% додатково к тим сухопутним військам, які вони мають. Це приблизно 95 мотострілецьких полків. Для того, щоб озброїти таку кількість полків, потрібно, давайте просто про танки скажемо, що не менше, ну там точна цифра 2945, ну приблизно 3 тисячі танків. В них такої кількості танків немає. Їхня промисловість здатна виробляти по результатам 2021 року приблизно 500 важких машин на рік. Це із них приблизно половина новітніх танків. Тобто для того, щоб озброїти цих людей, їм потрібно працювати, навіть якщо вони перейдуть на коефіцієнт 1,8, тобто працювати 6 днів на тиждень і 12 годин на добу, їм треба 6 років для того, щоб зробити нове обладнання. Для того, щоб зробити там ще, згідно штатного розкладу мотострілецького полка, там ще потрібна інша машина, БТР, БМП, то для того, щоб таку кількість, а це приблизно 10 тисяч таких машин, їм треба працювати 20 років. Можна сказати, що вони хочуть зняти з їхнього резерву, там, де вони їх ці зберігання, там у них знаходяться, давайте просто про танки, трохи більше 10 тисяч танків, але згідно даним американської розвідки, тільки 3 тисячі танків можна привезти до ладу, тому що інше 7 тисяч – це металобрухт, який вже не підлягає реконструкції, ну, простіше побудувати новий танк. Так от, з цих 3 тисяч, які вони мали розконсервувати, певна частина вже пішла на наш фронт і вже вона там була знищена. Але все одно для цього потрібен час. Навіть враховуючи те, що Путін сказав, що треба побудувати ще 7 заводів в Росії для реконструкції оцього озброєння, яке знаходиться на зберіганні, ці заводи ще не побудовані, і все одно це потрібно певний час. Вони можуть розказувати що завгодно, але сформувати дійсно, згідно штатного розкладу, потужні мотострілецькі полки, в них немає такої можливості, в них немає такої кількості зброї. Про гармати, про боєкомплекти взагалі мова не йде, про СЗВ, про інше. Пане Олексію, обіцяти не означає одружуватися. Я хочу теж вас привітати, долучитися до розмови. Зараз багато нам пишуть, ну багато не багато, тим не менше є такі дописи від глядачів, що їм хтось із родичів з Росії сказав, що зараз Росія у січні готується вже повністю поставити на озброєння Сармат, оцю величезну ракету. Вони навіть пістю до цього випустили. І про Сарматушка щось там, ну якась дурня, якась маячня, але тим не менше. Вони зараз намагаються лякати цим Сарматом нас всіх. А що це таке, слухайте, цей Сармат? І наскільки він нам страшний? Страшний. Сармат – це міжконтинентальна балістична ракета, яка може досягнути навіть території Сполучених Штатів. Ну не по Україні ж нею стріляти, слухайте. Що? Не по Україні ж нею стріляти. Вона ж навіть фізично не може по нас вцілити. Це хіба звідки вона має стріляти? З Далекого Сходу. Ну, теоретично вона може влучити в Україну, але ви знаєте, це останній козир, як то кажуть. Вони, коли вже зовсім погано, і вони розуміють, що вони не можуть нічого зробити, вони починають, це не нас, вони весь світ намагаються налякати своєю ядерною зброєю. Да, дійсно, Сармат – це непогані ракети, як і Сатана ракети, маленькі нюанси, правда, їх ракетні двигуни виготовляли на нашому південному, ну, ЮМЗ, машинобудувальному заводі в Дніпрі, але це таке, тобто дивно, чого у нас таких ракет нема. Є знову таки, дьявол ховається в дрібницях, є маленький нюанс. Нюанс в тому, що ці атомні заряди, які знаходяться в цих ракетах, міжконтинентальних балістичних ракетах, вони мають певний термін придатності. Тобто ми ж розуміємо, що там знаходиться радіоактивний уран, який все одно розпадається, незалежно від того, він знаходиться в землі, чи він знаходиться в реакторі, чи він знаходиться в ядерній боєголовці. Він розпадається, він перестає бути таким чистим, який здатен спрагувати ланцюгову реакцію, тобто те, що ми називаємо ядерним вибухом. Оці снаряди, ці заряди,
вони мають термін придатності 10 років. Якщо за 10 років ці заряд не змінювати, то ця бомба перетворюється в брудну бомбу. Тобто вибух произойде, ну, запал підривається, але ланцюгова реакція не відбудеться, просто на не дуже велику територію розкидається оцей радіоактивний уран. Це не буде схоже на аварію на Чорнобильській АЕС чи на якихось інших атомних станціях, тому що в цих станціях атомних знаходиться дуже велика кількість атомного палива, і воно там використовується, ну, мірна атомна, ми казали раніше. В ядерних цих фугасах, ну, щоб ми розуміли, критична маса урану, тобто з такої може початись ланцюгова реакція, складає лише 820 грамів. Тобто там не знаходиться дуже багато оцього радіоактивного сміття, ну, радіоактивних елементів, які можуть дуже сильно забруднити поверхню, ну, територію. Тому я думаю, що велика кількість, ну, важко порахувати, це неможливо, це код Шредінгера, неможливо порахувати, які ракети взорвуться, які ні, але багато ракет там вже не змінювалися ядерні фугаси, і вони вже... Ну, і слід зрозуміти, вже... слухати, що цей Сармат, його можна запускати виключно із шахт. І це величезна ракета, вона не стріляє з, ну, цих установок, як ми знаємо, наприклад, той Житополь, який може пересуватися сам по собі, а це Сармат виключно для шахт, ніяк інакше. Так. І наскільки ми знаємо, що, принаймні, наші союзники неодноразово казали, що не всі ці пускові шахти тримають під контролем. Так, оце той нюанс, який я не встиг сказати. От ми розказали, що це може бути не атомна бомба, ракета, а брудна. І знову-таки є невеличкий нюанс. Наші по НАТО, Сполучені Штати, інші країни, вони мають можливості знищувати ці ракети на старті. Нам доводиться, у нас немає далекобійної зброї, тому ми знищимо крилаті ракети, інше, щоб вона летить вже на територію нашої країни. Вони ж мають можливість знищувати їх безпосередньо на старті. Тому якщо одна ракета спробує стартанути, то інші пускові установки дуже швидко будуть знищені. А чи буде рішучість у наших партнерів зараз це зробити, на вашу думку? Що? Я не дочую. Рішучість у наших партнерів зараз. Що? Знову, знаєте, пропадає зв'язок. Повторіть, будь ласка, питання, вибачте. Чи зроблять це наші партнери? Чи вони матимуть рішучість це зробити? Не чую. В будь-якому випадку вони цього робити не будуть. Тому що, якщо вони будуть атакувати зараз ці ракети, ну, знаєте, виходить, що наші партнери – це не серйозні чоловіки та жінки, а люди, які послухали якусь пісню якогось пришльопка і, реагуючи на пісню, починають атакувати ядерними своїми ракетами чи високоточними ракетами ядерний арсенал тріаду Російської Федерації. Цього вони робити не будуть. Але якщо буде, там же вона ж запускається не за 2 хвилини, якщо тільки вони дізнаються, побачать, точніше, що йде підготовка до запуску цієї ракети, а там є просто тренування, а є вже безпосередня підготовка до безпосереднього старту, коли пішов незворотній процес і вона має полетіти, то, скоріше за все, вона не встигне полетіти, а що підніметься, то буде знищена ще на територію Російської Федерації. Оце наші партнери точно зроблять. А реагувати, атакувати за пісню, ну це... Я не про це насправді питаю. Я про те, якщо вони наважаться нас атакувати такими ракетами, що зроблять наші партнери, ви це відповіли. Давайте вже підсумуємо. То чи слід нам боятися Сармата, чи його треба боятися, але треба розуміти, що Росія навряд чи його застосує. Або якщо застосує, то точно за це отримує відповідь. Ви знаєте, вона цілком можливо, що вона може застосувати стратегічну ядерну зброю. Це при тому цілком можливо. Ми ж розуміємо, що Російська Федерація прогнозувати її дії дуже важко. Але вони були попереджені по офіційним каналам і не по офіційним каналам, по там таємним каналам, розвідним каналам розвідки, що якщо вони спробують застосувати навіть тактичну ядерну зброю, то відповідь блоку НАТО буде нищівна. Будуть зруйновані тут же всі збройні сили Російської Федерації і вся її промисловість, яка працює на військово-промисловий комплекс. Колись було подраховано ще років там багато тому колись, але вже в 21-му сторіччі, що для того, щоб не застосовуючи ядерну зброю, знищити всю тріаду Російської Федерації атому, блоку НАТО потрібно 12 годин. Тобто вони це дуже добре розуміють, що відповідь буде миттева і дуже потужна. І давайте ще...
казати, що завгодно, але навряд чи. І давайте ще от наостанок, дивіться, така думка зараз є. Ну, принаймні, я її сьогодні чув, що дуже добре, що нам Сполучені Штати надають таку допомогу, надають врешті Петріоти, там інші системи, там розумні бомби, як їх називають. Але це все зброя для оборони, це не зброя для наступу. Чи можливо треба щось змінювати? Це дійсно так? У нас дійсно Сполучені Штати не дають нам наступальну зброю? І якщо так, то коли дадуть? Ніколи. Скоріше за все, Сполучені Штати наступальну зброю нам давати не будуть. Тому що вони допомагають нам оборонятися. Якщо ми хочемо атакувати Росію безпосередньо і військові об'єкти на її території, виготовляти свою зброю. І ми мали за 10 місяців вже це розпочати. Мені здається, що ми це розпочали, про це точно офіційно казати не можна, але приємна новина, що ми маємо вже власне виробництво, новітнє виробництво снаряди для 152-го калібру та для натовського 155-го. Я сподіваюся, що певна кількість заводів в нас вже будується. І вони незабаром почнуть на гора видавати в тому числі нашу далекобійну зброю, яку ми розробляли, починаючи з 2014 року. І зараз ми маємо це поставити, як то кажуть, на потік. Ну, тоді ми будемо чекати на ці приємні новини. Нам не треба повідомляти, нам головне, щоб це сталося. Ну, а якась там чергова велика бавовна на Росії. Пане Олексій, дуже дякуємо вам. Олексій Гетьман, військовий експерт та ветеран російсько-української війни, зараз був з нами на прямому зв'язку.